хочу сказати, що приємно розпочинати спортивний блок із новин про перемогу. Сьогодні саме такий момент. Відразу 4 спортсмени зі Львівщини, призери кадетського чемпіонату Європи з вільної боротьби. В столиці Боснії і Герцеговини Сараєво триває європейська першість серед спортсменів віком від 15 до 17 років. Львів'яни Оксана Чудик у ваговій категорії до 65 кілограмів та Андрій Джелеп серед спортсменів вагою до 54 кілограмів стали чемпіонами своїх категорій. А Данило Стасюк та Марія Томач вибороли бронзові нагороди. Варто зауважити, що всі спортсмени є вихованцями Львівського училища фізичної культури.